Статистику захворювань та про загрозу епідемії розповіли у прес-центрі ОВА. Розглянули багато хвороб, від яких є небезпека. Спеціалісти повідомляють неприємну статистику по актуальним вірусам. За підсумками 2022 року охоплення від, до прикладу, поліоміеліту дітей до року становив 74,4%. Це і ревакцинацію пройшло 74%. Слід пам'ятати про важливі щеплення проти дифтерії і кашлюка. Це дитячі інфекції, які здатні поширюватися серед населення. Останнім часом в області суттєво зріс показник захворюваності на COVID-19. Окрім звичного омікрону, Закарпатці вражає новий штам коронавірусу – кракен. У цьому році лікарі вже фіксують і смертельні випадки від недуги. На жаль, у 2023 році уже від ковіду померло 15 хворих. Паралельно із випадками на COVID-19 продовжуємо фіксувати достатньо високі рівні захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Половина серед захворілих – це дитяче населення, 54%. Координатор на реагування спалаху поліоміеліту Раймонд Денколі підбив підсумок боротьби з недугою за 2022 рік. So far, we have not recorded additional case of polio in country apart from the last one, which was recorded in January of which result was released in January 2022. Станом на зараз останній випадок поліоміеліту був зареєстрований в січні 2022 року. Тобто вже більше року в нас немає випадків зареєстрованого поліоміеліту. One year, because just like the director of healthcare services have talked about, our coverage, we have seen consistent increase in the coverage of vaccination. Ми ще не закрили спалах поліоміеліту в Україні, і ми не досягли рекомендованих показників вакцинації населення, але, як зауважив пан Пшенічний, директор департаменту охорони здоров'я, рівень вакцинації зростає. This is the mobile brigade and also interfacing with communities on how to accept vaccination. Декількими з таких стратегій є застосування, як вже було сказано, мобільних бригад, які пропонують послуги вакцинації для населення, а також іншою стратегією є тісна співпраця з громадами, які раніше відмовлялися вакцинуватися, але за допомогою таких бесід, профілактичних бесід, ми спостерігаємо поступове зростання вакцинації. Лікарі нагадують, єдиним ефективним методом профілактики від усіх керованих інфекцій є вакцинація. Тому закликають жителів подбати про своє здоров'я. Щоб отримати дозу щеплення, жителям краю достатньо звернутися до сімейного лікаря.